Зараз. Доброго дня. На засіданні комісії запропонований порядок денний складається з 11 питань. З вашого дозволу я не буду перераховувати. Такий порядок денний. Прошу. Хто має якісь зауваження? Хто ще якісь зауваження має? Хто ще якісь зауваження? Тоді в цілому. Перший квартал 26 року. Це перше питання передбачимо. До зведення бюджету нашої тому що то є більше платежі і люди платять вже по закінченні періоду. Тому так виходить. То 95 тисяч, 88%. Тому що правильно буде. Такі важливі моменти. 4 мільйони 600. І бюджетні посади становили 7 мільйонів 151 тисяч, це є більше не може скористувати. Там що зарплату 5 тисяч, половинку власних надходжень. Кредиторська заплачено і зеленого музів, і харчування зараз воно вже розпочалося. Немає такої передбаченої заборгованості. І по спеціальному фонду ще не настав. Там на голосування. Про внесення присутні до розгляду питання про внесення змін до бюджетного районної програми на 26 рік. Це було кошти продажу землі і по фонду це 135 тисяч гривень. Маємо субвенцію до Франківської громади 100 тисяч на ремонт суду. Дало доволічне, ще попередній місяць. Субвенцію монетарної 60 дає на наші 400 тисяч, і ми маємо на на все, на 22 населення пункти нашої громади. І будемо мати там структуреться, ті, де все вже ми на звальному фонду даємо майже 5 тисяч. Ми зрозуміли на завдання, а що йому, або що один він п'яв, я думаю, там всі вилишили його. Проповні. Придбання масу статті на апараті своєї ради, придбання поступання для карточки, справи А я бачу, що але там є запитання коригування однозначно, то це буде шатане. І так виходить, що ми не можемо робити так, до ній буде півтора мільйони, а ми трошки там буде 25 мільйонів, де ми візьмемо. Так, але там є, тому що
Можна побити, що ти не але ти нас не вмієш. Може, ми робимо око. Ну, може, і можна черга. Там може бути вставляти, там буде 19 кабін і так далі, щоб і є реальність, що нам виведуть у частині. Важко, звісно, для чого багато квартир виведуть, прямо як початку ці я знімаю 200 тисяч. Що я говорю, що ми зараз 15 тисяч, буде 90 тисяч на програму наших відвідувань. На лікарні 100 тисяч за 100 тисяч на промислові. А що ви хочете? А що ви я і на капітал мали інвазивного відділення з зарахуванням для садочків 10 тисяч, на зарахування зарахування 50 тисяч, для школи стануть 200 тисяч, на проєкт, на фінансування проєкту по закладу 150 тисяч, 100 тисяч, на програму знання 30 тисяч. Рахунок там зменшення інших змен 44 тисяч, по закріпленню Я за що? Програма не нова, програма не нова, за листом майже бюджетне асигнування. Що таке? Маєте на увазі. А от це питання були хочу зробити начальник відділу. Значить, перше, що має бути, це внесення змін до членської складу. Нам бракує людей, і перше дав повністю підписку. є зараз. Адміністративний відділ був написано я служба далі гроші на платити. Я розберу чергу, зараз я подобалася. Чим кажучи, тут такого, що ми зараз. Якщо питання, краще, ну, Більше там я не я же прошу, зараз Юра, Шару. Ніконенко.
Вона було комфортно, ми відкрили машину. Машина будемо зайти до це нормальна машина, комбінована, різна різне обладнання. Давай,